Найвищий за дипломатичною класифікацією візит до Китаю Віктор Янукович почав з огляду однієї з найвідоміших пам'яток. У музеї теракотової армії імператора Циньши Хуанді кілька тисяч глиняних скульптур сусідують із гробницею першого правителя об'єднаної китайської держави. Потім президент зустрівся із керівником провінції Шенсі. За кількістю населення та обсягом економіки співмірною із Україною, тож перемовники наголошували на важливості співпраці. Именно межрегиональное сотрудничество создает механизмы, которые очень быстро решают вопросы торгово-экономических отношений. Так само, як і Україна, наша провінція має неабиякий науково-технічний потенціал. Саме в нас розробляють провідні технології в авіакосмічній галузі та електроніці.